Скажіть, чим корисне плавання для дітей? Це фізіологічно притаманне людям навантаження, яке потрібно розвивати з самого народження. Це найбезпечніший вид спорту, який існує і доступний для дітей. Завдяки Спортлайфу це доступний спорт, бо в кожному місці є басейн, можна займатися. З якого віку можна віддавати дітей на секцію до басейну? В Спортлайфі доступні секції з 7 років. Чим саме корисне немовляче плавання? Це адаптоване фізичне навантаження, яке доступне для дітей від 2-3 місяців, в залежності від того, як ви привчите дитину до температурного режиму. Якщо дитина буде адаптована від самого народження спочатку в ванні, їй легше буде зробити переход до наших басейнів, їй буде комфортно і не холодно. Скажіть, а ви б віддали дитину свою на плавання? Так, звісно, бо в першу чергу плавання дисциплінує та допомагає людині бути в гармонії один на один, бо плавання одиночний від спорту. Ти залишаєшся в думках сам з собою, далі в житті – це великий плюс. Будь в гармонії з собою, розбирайся у собі і купуй абонементи у Спортлайф.